Спасибо. З вами ближче до яким джему? З гарбузовим чи з полуничним? Я полуничний. Мабуть, колобку з гарбузовим. Полуничний, так. А ви пробували з гарбузовим хоч раз? Ну, давайте і попробуємо. Давайте я вам два джеми покладу на одну тарілочку. Це було б чудово. Добре. Чекайте. Вам з книг, не? Тобі не всередину, а тут окремо. А цей колобок чай п'є? А як буде колобок їсти? Так, руку йому, так? Це може... Ух ти! Спасибо. Фотографую вас. Так, звісно, веселий. Веселий. А, не зіваєте. Так, держіть один. Іди до нас. Іди сюди до нас. Ручки ви. Ручку ви. Ви тільки поснімали. Ми туди обов'язково і блінчик на моїй. І чаю нальємо. Ну, тільки ж іди до нас. О, він рукавиць навіть. Обережно, не думай людей. Обережно. Давай між ними. Ми тебе держимо. О! Зараз дві хвилинки я. От бачите, рекламна акція прийняла участь в рекламній акції. Ми сьогодні вже розмістили на сторінці Facebook та на сторінці ВКонтакті про те, що ми сьогодні роздаємо млинці, але щось так не всі вірять, чи я не знаю. Може голодних, ну мало. Заходьте, будь ласка, безкоштовно. Спробуйте млинці. Будь ласка, безкоштовно пригощає гарячим чаєм та млинцями з джемом. Будете робити тепер рекламу на млинці далі. Заступаючи. Підходьте, не соромтеся, Галушка пригощає безкоштовно гарячим чаєм та млинцями з джемом. Підходьте. Підходьте, підходьте. Дивіться, в нас є гарбузовий джем та полуничний. Який ви бажаєте? Чаю скільки? Сахару скільки в чай? А то що купить? По одній чи по два? По одному. Ой, гарнесенький. Так, два полуничним, так? Чи може давати один млинець? Один такий, один такий. Або давайте може один млинець і два. Чай забирайте. Мужчина.